Кількість загиблих через ворожу атаку у Львові зросла до 3 людей. За попередньою інформацією ОВА, серед жертв 14-річна дівчинка, а міський голова Андрій Садовий повідомив про загибель 50-річної медсестри місцевої поліклініки. Рятувальники розбирають завали на місці одного із влучань. У 5-поверховому будинку пошкоджено мансарду і частково обвалилися перекриття. Кількість потерпілих від обстрілу зросла до 28. Серед них 5 дітей. Низка вибухів пролунала у місті близько 6 ранку. Перед тим повідомлялося про ворожі ракети на території області. Рух у місті частково обмежений. Багато вибитих вікон одразу на кількох вулицях. За даними міськради, постраждало близько півсотні будинків. Було загоряння у районі головного вокзалу. Люди кажуть, що через задимлення перебувати в укритті було неможливо. Кинулися і побачили цей взрив, відчули, потім ще все навколо червоне, зірване, осколки летять. Ми от бігли, вибігли і побачили, що робиться, потім ми сховалися в укриття, але навколо вже все горіло і неможливо було знаходитися в укритті. Ми почали намагатися знайти інший вихід, бо тудою, кудою ми зайшли в укриття, вийти вже було неможливо, там все було в диму. І ось дуже страшно.